Ви знаєте, я читав в Біблії в Откровенні таке, коли Йоанн захотів поклонитися ангелу, то ангел йому чітко заборонив, скаже: «Встань і не роби цього». А що слово говорить? Єдиному Богу будеш поклонятися. Кому поклоняєшся ти? Знаєте, якщо люди поклоняються не тільки Богу, то вони в церкві поклоняються всім, тільки не Богу, а потім що? На вулицю виходять і поклоняються своїй машині, своїй хаті, або своїй жінці, хто дітям поклоняється. Тобто все находять, лиш би не поклонятися Богу, від якого взагалі то й все залежить. Я поклоняюсь Богу за що? За те, що в мене є дім, в якому я можу жити. Я поклоняюся Богу за те, що я вам можу сьогодні проповідувати і говорити. Я поклоняюсь тобі, Бог мій, особливо за те, що Христос в мені. Слухаючи цю проповідь, вона мене знову надихає, звичайно, знаєте, особливо, ну, якби ніби трошки важко слухати, бо прізвище Риба, знаєте. І я вам хочу сказати, мені складно, що от риби пливуть, значить. Ну, але слава Господу, риби – це є знак, який є в Біблії. І дякую Богові, що воно саме так. І знаєте, і я би хотів ще згідно цих риб сказати, теж в мене є. Зараз таке прийшло до мене откровення. Чому риби пливуть сюди? Тепер давайте ми візьмемо любу річку. Де буде чиста вода? У істоках, тобто там, де будуть джерела, правильно? А де буде завжди вода забруднена? Вона буде забруднена внизу, у гирлі річки. Тому що весь бруд, він буде збиратися. Збиратися, ну, спочатку менше, потім більше, більше. І от чим ти далі будеш сюди запливати, тим більше бруду ти будеш черпати в себе. Хочеш то ти, чи не хочеш, але воно відбудеться. Ну, якщо ти захочеш чистоти, і ти знайдеш цих братів і сестер, які скажуть, ми йдемо в царство, ми шукаємо царство Божого. І все решту додасться. Тому що коли ми запливемо сюди, в чисті води Господа нашого Бога, ми почнемо з його джерел черпати що? Життя. Якщо ти п'єш чисту воду, зараз всі по телевізору, чиста вода, щоб була чиста вода, це дорогоцінна вода, її стає все менше і менше чистою. Чуєте? Ну, якщо ти п'єш чисту воду, тут на окраїні Львова є джерела в лісі, початок Винниківського лісу. І от туди один чоловік мене завів і каже, там надзвичайна вода. Тут люди, отут село, і там такі дуби, знаєте, навколо того села. Невелике поселення було. Люди, каже, жили не менше 105 років. Тобто не 100, а не менше 105. Чому? Всі кажуть, бо тут була чиста вода. Оці джерела, які там є, вони наповнені цією живою водою для тіла, яка омиває наше тіло. Господь все зробив, щоб ми могли зрозуміти. Він же ж нам пояснює, як. Він нам пояснює на рибалках, як вони ловлять рибу, як сітки розставляти, як ловити рибу, як хитрість мати, щоб зловити. Він каже, я вас навчу цього. Як... Він вчить, як посіяти зерно, як воно без зусиль наших росте. Алілуя, без зусиль. Ти головне посади зерно, посій це слово. І якщо це слово істини, воно принесе плід. Який плід? Добрий плід. 30, 60 і 100. Але якщо ти посадиш зерно погане, нечисте, кукіль принесе. І ти будеш тим сіячем, яким? Нечистим, сатаною, від сатани. І ти посадиш, здавалося, ти можеш себе називати як хочеш. Хочеш, називай себе по імені конфесії. Хочеш, називай себе навіть християнином. Що ти сієш? Який плід принесе твій посів? Завжди повинен задуматися. Ви знаєте, і мені хочеться зараз сказати, як Ілія говорив. Мій Бог реальний.
Чуєте? Він повний могутності і сили. І сьогодні він тут, тому що він в нас. Він зі мною і він з тобою. Знай і пам'ятай завжди, наш Бог могутній. Він всемогутній Бог. Для нього немає нічого, що він не міг би зробити чи виправити. Немає, чуєте? Скільки б тобі років не було, покаяння може до тебе прийти в будь-який момент. Навіть тоді, коли на хресті. Але не чекай до того, бо, можливо, такі болі будуть, що ти й не зможеш покаятися. Є люди, які не можуть уста відкрити в свій останній час. Просять їх, покайся, а він і не може відкрити рот. Не чекай до кінця. Я вам хочу сказати, мій Бог реальний. А тому, християни, ми не можемо сидіти. Не можемо. Ми не можемо бути бездіяльними. Бо там, де є Христос, там завжди буде дія. Завжди будуть чудеса, завжди будуть знамена, завжди люди будуть каятись, приходити до Господа, піднімати руки і хвалити ті, які навіть і ти не думав, що вони покаються. Вони каються швидше, ніж до тих, яких ти думав, що я тільки їм слово скажу, а вони вже покаялися. Алілуя, такий наш Бог, він всемогутній Бог. Дай йому дорогу, дай йому можливість працювати через тебе. Прийми це істиною. Чудеса, свобода, воля, любов, алілуя. Все це просто польється на тебе і навколо тебе. І ти побачиш ту мир і радість, яку несе сам Ісус Христос. Слава йому. Римлян 10:14. Але як же люди зможуть кликати Господа на допомогу, якщо вони не повірили в нього? Як можуть вони повірити, якщо нічого не чули про Бога? І як вони почують, коли ніхто не проповідує про нього? Як вони будуть жити згідно істини, якщо не знають, де її шукати? Бо я знаю людей, які мають псалми і читають ці псалми добре, але вони не читають Євангелії. Я знаю людей, які мають молитовники, ну, просто багато молитовників. Але знову ж, вони не читають Євангеліє. То як вони можуть пізнати Господа Ісуса Христа? Як вони можуть пізнати істину? Якщо люди не бачать якихось надприродних речей, а десь там чи там в них щось сталося, і вони переповідають і кажуть, да, ну там от воно Бог захотів, а тут чомусь не хоче. Це неправда. Бог хоче. Бог може. І Бог буде робити. Тому що ви є. Тому що ви приймаєте зараз слово істини. Слово, яке записане в Євангелії. І я вірю, що це слово сіється ненамарно. І я бачив це на тій школі, яка була істина. Так? Я бачив, як ви молилися. Я бачив, як біси вам курилися. Алілуя. Як люди ісцілялися. Як люди хрестились Духом Святим. Як люди каялися. Алілуя. Алілуя. Хіба це не царство? Хіба ми не являли царство, хіба ми не являли силу, владу Божу, яка дана кому? Нам? Простим людям. Алілуя. За якими він прийшов. Але я вам хочу сказати, в кому Христос, ти вже не простий. Ти вже Божий, ти святий, ти праведний. Алілуя. І якщо в тобі Христос, то почни жити як Христос, а не розказувати тільки про Христа, як він жив. Я висвітові Христа. Це дуже важливо. Ви знаєте, о, Господь, коли я дізнався, що Ісус в мені, мені і так вже не хотіло жити в гріху, але коли я дізнався, що Він в мені, то я взагалі навіть собі не уявляю, якби я міг жити в гріху. Чуєте? Навіть перестав уявляти собі. Тобто, якщо щось могло би навіть ще на мене наповзати, а його все менше і менше, я його просто відганяю. Я передбачаю вже гріх. Я передбачаю, що я можу подумати. Я передбачаю, що може яка прийти не тільки думка, а яка захоче прийти дія через моє тіло. Інколи мені не вистачає лишень сміливості комусь ще сказати «стоп» прямо в очі. Єдиного, що весь час думаєш, ну, може я розкажу, і людина зрозуміє.
Мені так хочеться, щоб ви чули слово, коли до вас говорять. Тому що я хочу чути від вас. Я от кажу, в нас молитовні зустрічі, які завтра будуть, 10-й годині. Я настільки хочу чути ваші откровення. Не просто-напросто розмова, бо я. Ні, не ти, а яке ти откровення отримав. Можливо, воно не кожен раз прийде. А можливо, тобі потрібно це откровення, яке принесе хтось. Від кого ти, можливо, часто і не чекаєш цього откровення, а воно стане для тебе тим самим потрібним хлібом. І мене цікавить, щоб ми отаку мали зустріч, щоб ми молилися один за одного, щоб ми допомагали один одному, щоб ми могли поспілкуватися один з одним. Щоб ми справді ставали тим тілом Христовим, щоб ми ставали один біля одного, тому що стільки народу йде в пекло, стільки народу гине. І гинуть часто від незнання. І це не завжди означає, що вони гинуть тільки тому, що вони вже погибають, і душа їхня буде горіти в пеклі. Ні, я говорю і про віруючих. І про віруючих, які живуть на землі в темряві. Як це може бути, коли Христос в тобі? Яким чином? Якщо Христос в тобі, просто істини цієї люди не знають. А якщо не знають, вони не можуть скористатися тією силою, яка в них. Вони не вірять. Їм навіть і не проповідують це. А про що проповідують? Проповідують про все. Но тільки не про те, що ви маєте силу, і тільки не показують, як нею скористатися. Всього-навсього. Але це є і самим головним. Тому що ти можеш говорити, що диявол поганий, ти можеш говорити про погані речі, ти можеш осуджувати не людину, а плоди людини. Ну так ти допоможи цій людині протистати дьяволу, допоможи їй наблизитися до Бога, допоможи їй сказати, дивись, як я молюся, і є відповідь. Я не буду молитись так, як ти, як мене часто заставляють люди, дехто приходить по 6-7 разів, я кажу, відійдіть вже від мене, я молитись за це не буду. А за що я не буду, знаєте, молитися? Помоліться, бо той там-то знаходиться, не тут в Україні. Помоліться, щоб він був здоровий, щоб він був то, щоб він був то. Я кажу, ну повірі вашій, хай буде. Так говорив Христос. Моєї віри не вистачає. Я кажу, ну я його не знаю. Він не знає, що я за нього буду молитись. Я не бачив, щоб Христос просто так намарно говорив про Отця Небесного. І це є правда, це є істина. І люди не хочуть прийняти. Я кажу, дайте йому телефон, він до вас дзвонить. Дзвонить дуже рідко, але дзвонить. То хай мені подзвонить. Є в нього проблеми, я готовий з ним протистати дьяволу. Я готовий йому допомогти. Я готовий навіть, якщо він згоджується, хай мені маякне, я віддзвоню за свої кошти. Я готовий. Та ні, ви вже знаєте, а ви йому подзвоніть, а скажіть, що вас цікавить там тим, чим він займається. Саме основне, справді, віруюча людина, справді, віруюча, працююча людина на ниві Божій. Но вона мене заволікає, щоб я розвернувся. Я не розвернуся, це я вам говорю точно. Як я чогось не знаю, я робити не буду. Я звернусь до Бога і все рівно я його спитаюсь, що я маю зараз зробити. Коли я не знаю, що тобі сказати, я питаюся, Господи, що я маю йому сказати? Я не знаю, в мене нема думки. Якщо ви подумаєте, що я вже от зовсім кожне речення своє питаюся у Бога, ні, звичайно, що ні. Я рухаюсь, Господі, в Ісусі. Но коли в мене стоп і мене питають, я не можу відповісти, і те, що я маю, я не можу дати, тому що я розумію, що те, що я маю, воно не потрібно людині, то на що я буду пхати свою ідею якусь? Вона вам не потрібна. Ви знаєте, що тільки носитися будете. Так як носитися з тими пророками, які приходять і 100 чоловікам зразу пророкують. Я стараюсь жити свято. Я покладаюсь на святість Господа мого Ісуса Христа. І я вірю, що люди в нас, які приходять, вони будуть зцілені, вони будуть здорові. І ми це проповідуємо. І я вірю, що ті, хто не одружені, вони одружаться і будуть мати сім'ю. І Господь все рівно, навіть те розлучення твоє буде використане на те, щоб Бог тобі показав, хто тебе чекає. Що тебе чекає краще, що ти отримаєш краще. Чи ти віриш в це? Але якщо пішов чоловік, і ти віриш, що він повернеться, і він ще не зайнятий, алілуя, ти можеш його повернути, але він до тебе повернеться іншим. Якщо ти так не будеш думати, то він повернеться таким самим алкоголіком чи наркоманом.
який тебе бив і буде бити. І через місяць він стане таким самим, або тобі ще буде гірше, як в пеклі жити. Про якого ти чоловіка думаєш, який має повернутися до тебе? Про якого сина ти думаєш, який пішов з дому, має повернутися до тебе? Про яку дочку ти думаєш, яка пішла з дому, має повернутися до тебе? Яка пішла не на добрі діла, і син теж не на добрі діла. Який він повернеться? А ви подивіться, який син, який їв лушпиня, батько віддає йому його частку. Він каже, я хочу отримати свою частку. Коли частку віддається? Коли заповіт спрацьовує? Коли частка віддається? Коли смерть наступає? Ну, отець живий, і він вирішує, я віддам ту частку синові своєму. Алілуя! І син бере цю частку і прогулює. З ким прогулює? З друзями, найкращими. Йому здається, ті, хто навколо нього, ті, хто туляться до нього, які за столом говорять, ти класний мужик, ти подивися, який ти, як здорово, ти сьогодні таку піруху закатав. Дивися, ми всі сидимо, їмо, нас всі обслуговують. А ну сюди, всі слухають нас, ми платимо, ми чайові даємо. Ха! А проходить якийсь рік-два, і ти приходиш в саму просту кафешку, якою ти вже закінчив, і тебе не впізнають твої друзі, ти нікому не потрібний, бо ти нічого не маєш. І тоді ти думаєш, як вернутися в дім отця, в дім того, хто ще живий, але віддає тобі частку, віддає тобі те, що ти мав отримати зовсім в інший час. Але ми знаємо, що батько наш завжди нас чекає. Де б ми не були, він чекає нас, що ми повернемося. Він чекає нас, що ми повернемося додому. І він зустріне нас. Зустріне нас, знову ж, знявши щось саме дороге з себе і давши тобі. Він все рівно чекає, коли ти зрозумієш, що світ, він не належить тобі, він тебе ненавидить, ти йому потрібен тільки до якогось часу, щоб обманувши тебе, забравши все, обікравши тебе, він вертається зовсім з іншим серцем. Отак чи не вернеться твоя жінка чи твій чоловік? А можливо прийде той інший, який все це прожив, прийде до тебе і скаже, я багато бачив. Ну, Отець Небесний мені одягнув перстень життя. Він дав мені в моє серце мир. Він дав свободу мені, і я прийшов до тебе. Я люблю тебе, ти мені подобаєшся. Будь моєю жінкою. Ось що Господь готує. Він навіть то погане, яке ти пережила, він використає на добре. Він дасть тобі так, що ти навіть собі не уявляєш, тому що те не було, можливо, твоїм, а скорше всього, що не було, якщо ти віриш в нього, якщо Христос тобі, якщо ти довіряєш Богу, алілуя, він бачить твоє серце, він бачить, що ти хочеш, він каже, я дам тобі, ну він не дасть тобі те, що ти мала, а він дасть тобі, чи мав, а він дасть тобі більше. Алілуя. Знаєте, ніякі проблеми, а проблеми ми знаємо звідки вони, ніяку темряву не можна перемогти релігійними нормами якимись. Не можна перемогти молитвами, постами. Ви знаєте, в мене таке враження, що я був теж таким, але в мене тепер враження склалось чітке. У мене таке враження, що в церквах люди частіше всього не помічають бісів. Поки не прийде хто-небудь з божественною владою. Я бачу, як приїжджають багато, дуже багато служителів у Львів, в церкви. Я, може, на них не ходжу, але я чую, бо весь час хтось мені каже, ви підете на того, а ви підете туди, ви підете туди. Ні, я не проти, супер. Вони кормлять справді доброю їжею, добрим молоком, свіжим, запашним.
Вони ісцеляють. Але бісів не виганяють. Вони ісцеляють, але вони не кличуть спочатку до покаяння людей. Вони моляться над тілом і кров'ю Господньою, воздаючи хвалу, але перед тим, не застерігаючи людей, можливо, хтось є непокаяний, в тебе є шанс зараз. Зроби цей крок, алілуя. Це повинно завжди бути. Це кров Господня. Клич до кінця, сказано. Вийди і клич цих останніх, які ще сьогодні не сидять за моїм столом. Клич їх. Клич їх. Ось наше служіння. Ось в чому ми перебуваємо. Це головне наше служіння. Воно все головне. Воно починається все з того, що ти народжуєшся згори. Якщо не покличуть, якщо не скажуть, як народиться. Як люди не знають навіть цього. Алілуя. Проповідують про благочестя, про чесність, про добрі діла, про смерть і воскресіння, про святих. І навіть знають, який святий за що відповідає. Я не читав, правда, таке в Біблії, ну, але... Ви знаєте, я читав в Біблії в Откровенні таке, коли Йоанн захотів поклонитися ангелу, то ангел йому чітко заборонив, скаже, встань, і не роби цього. А що слово говорить? Єдиному Богу будеш поклонятися. Кому поклоняєшся ти? Знаєте, якщо люди поклоняються не тільки Богу, то вони в церкві поклоняються всім, тільки не Богу. А потім що? На вулицю виходять і поклоняються своїй машині, своїй хаті, або своїй жінці, хто дітям поклоняється. Тобто все находять, лиш би не поклонятися Богу, від якого взагалі то й все залежить. І коли я зрозумів це, я поклоняюся Богу. А за що поклоняюся Богу? Що в мене гарні діти. Я поклоняюсь Богу за що? Що в мене гарна машина. Я поклоняюсь Богу за що? За те, що в мене є дім, в якому я можу жити. Я поклоняюся Богу за те, що я вам можу сьогодні проповідувати і говорити. Я поклоняюсь тобі, Бог мій, особливо за те, що Христос в мені. Що благодать, я пізнаю її, Господь, і я в твої чисті води хочу доплисти, Господь, бо я пливу туди, і я вже доплив, і я вже засмакував цю чисту воду, животворящу воду. Алілуя! Я розумію, Господь, що ти мене покликав, всадовив за цей стіл. І я не був перший покликаний, бо було багато покликаних, Господь. Але ти мене ще й вибрав, Господь. Алілуя! І саме основне, Господь, що ти дав мудрості мені не відмовитися. Бо скільки людей відмовляється, справді, неначе благочестиві в слові і культурні, і діла їхні, якби добрі. Але вони відмовляються сісти за стіл з Христом, пізнавши істину. Вони пливуть далі, надіючися, що вони не будуть пити бруду. Але це неправда. Далі буде все брудніше і брудніше. І ви звикнетеся з цією водою брудною. От що саме основне. І ви вже не будете розрізняти. І вам навіть цей бруд буде здаватися смачнішим, аніж чистота слова. Розумієте? Ось в чому. Ви проростете в тому. Ті всі корчі, ті всі гидоти, які пливуть там внизу, вони війдуть в вас, і ви вже скажете, не знаю, там мені нормально. Твій організм, твоє мислення перебудується в що? В це брудне мислення. І ти вже не можеш оновити розуму. І тому тебе треба добре встряхнути, щоб сказати, ось істина. Але Бог хоче, щоб ти це пізнав. Тому що ти можеш плисти, ти живий, ти християнин, ти прийняв його. Він не хоче, щоб ти йшов по течії, він хоче, щоб ти йшов в Царство Боже, щоб ти не йшов в світ, тому що світ пливе куди? До погибелі. Він живе в гріху. Алілуя. Проповідують про честь, діла,
про смерть і воскресіння, про Слово, яке стало тілом. Але так мало говорить про силу і владу Божу. І не являє її чомусь. А сила в нас. І я дякую, Господь, тобі за це. Ми володіємо цією силою. І я зараз не хочу роздумувати над тим, тому що кожен з нас має якісь думки, чому вони не приміняють цю силу. Я думаю, ми бачимо плоди безсилі, які ні до чого не ведуть, крім збору макулатури. Чи вона в записках, чи вона в гривнях, чи в доларах. Це макулатура, це порох. Воно не має ні сили, ні влади. Воно не має ніякого рішення. І все це вивищується. А чого ти не написав записку? Бог не відповів на неї тому. Давай я напишу записку. Якщо ти здоровий, то йди в церкву цю і почуй, як за тебе моляться. Да, якщо ти в реанімації, я ще розумію. І то цей в реанімації має знати краще, що будуть за тебе молитися. Якщо ні, то хтось має віру мати за нього, так як мав цей сотник, який свого не міг притащити, при тому, що в нього була сотня, але він чомусь його не тащив, як тих чотири друга, які навіть відкрили дах і опустили туди, вниз, цього чоловіка, який не ходив. Але сотник вірив, що він скаже слово, і його послухається, що в духовному світі, що сила з нього йде, ось що він вірив. Чи ти віриш в те, що не я говорю, а Христос говорить через мене? Що не я живу, а Христос живе в мені? Чи ти віриш про себе, що Христос живе в тобі, і вже не ти говориш, а Христос? Які слова твої, що вони несуть? Які плоди ти бачиш по слову своєму? Скільки ти раз сказав про смерть, і скільки ти сказав про життя? Від цього і ти отримаєш. По-іншому не буде. Хтось скаже, да, мене болить. Мене це, я коли подивлюся, я не можу з тим погодитися. Я кажу, я бачив людей, які вже говорити не могли на постелі. І Бог їх піднімає. А ти ходиш, ти говориш, ти при повному розумі, ти не під уколом морфію. Алілуя! Ти маєш силу і владу в Ісусі Христі. Кого ти боїшся? Ану, протистань, наблизься до Бога і скажи, Бог, ти великий Бог, а моя проблема, вона ніщо, вона порох. Я не то, що перемагаю тебе, я роздавлюю, я чавлю твою голову, змія. Зрозумійте, о, Господь, це не ваша сила. Якби наша сила, то ми би йшли, викручували руки, я не знаю, за голову брали би, били би тіло об землю, ще стукали би себе, як інколи стукають люди. Якщо Бог тобі сказав, вдар себе, і скажи, хвороба вийде, вдар себе. І не бійся. Ну тільки якщо сказав Бог. Бо якщо сам ти вдарив себе, ще гематому наб'єш. Але будь сміливий. Ми не робимо своїм розумом. Ми робимо іменем Ісуса. І зрозумійте, Його сила, сила Духа Святого, влада в імені Ісуса. Кількість хвороб не впливає на зцілення. Кількість бісів не впливає на звільнення. Скільки б їх не було, ти наказуєш, і вони повинні вийти. Все, амінь. Щоб хто не говорив, якщо ти сумніваєшся, що з тебе пішло, а якщо ще страх з'явиться, воно все дуже швидко хоче назад прибігти. Вони рухаються з великою швидкістю. Вам здається, о, поки він піде в пустелю, подивиться там в пустелі, він рухається швидкістю вашої думки. От я сказав, він вже в пустелі. Я сказав, а він вже тут. Розумієте? Ваша думка, про що ви думаєте, що ви впустили в свою думку? Він не може повернутися, хвороба не може повернутися. Не має вона права на це. Просто настільки ми прийняли оці лжевчення,
що вони до сьогоднішнього дня висять мішком, і треба його згрузити. Згружайте його до того, поки до вас щось хоче торкнутися, щоб ви, прийнявши Ісуса Христа і повіривши, що Він у вас, тоді Він не допустить просто у ваше тіло ніякої хвороби. Ніякої. Христос не хворів. Якщо Христос в мені, я не хворію. Все. Амінь. І якщо щось хоче підступити, я протистану. Я знаю, як це зробити. І я розказую це вам. Будь рішучий, будь сміливий і будь настирливий. І не відступай. І все це складові віри. І я благословляю, щоб ти був саме таким. Щоб ти мав свободу в цьому. Щоб ти знав, що ти переможець, тому що ти в армії переможця. Ти є в тілі переможця. В тілі переможця. Це не буде отак собі чи так собі. Ні, ти в тілі переможця, тому ти переможець. Розумієте? Якщо ти тіло Христове, то він голова. То як може голова перемогти, а тіло що, програло? Подумайте над тим. Почніть мислити по-іншому. Поставте все на ноги. З голови. Тому що чомусь християнство старається поставити на голову, щоб нам було складно. Попробуй стань на голову вдома, ще попробуй стань. Ну вас ставлять і тримають за ноги, і кажуть, думай, рішай задачу. Ми ніколи не здамося. Чому? Тому що він у нас. А ми і здаватись не думаємо. Думки нема такої. Думки не має бути такої, що я можу здатись, сказати, все, я більше не можу. Ні, ти в радості, здоровий, нажившись, натішившись внуками і правнуками, сміливо скажеш, я пішов додому. Все. Алілуя. Я люблю вас. Я чекаю вас вдома. Ісус Господь, Він в нас, Він в тобі. Пливіть в чисті води. В чисті води Слова Божого. Там справді чистота, там здоров'я, там радість, там перемога. Там немає нічого брудного. Нічого не може торкатися тебе, це брудне. І коли ти в царство впливеш, алілуя, там все буде без зусиль. Но царство, щоб вплисти, потрібні зусилля. Чуєте? Про що говорить Господь? Все решту без зусиль. Но в царство Боже береться силою. Силою. Запливіть туди. Бо якщо ви запливете сюди, ну придумайте собі самі. Знаєте, щось полегше ніби. Але це полегше буде самим гіршим для вас. Ну коли ви запливете сюди, я п'янію. Просто п'янію від цього. Бо я все більше розумію. Той, хто був недостойний, став достойним. Через Ісуса Христа. Той, хто жив собі майже біля тої сітки, рванув назад. Знаєте чому? Бо побачив, що Христос не там. А він оказався в другій стороні. Ви скажете, Михайло, але тобі довго плисти звідти? Так. Да. Я хочу, щоб вам було коротше, тому я вам розказую все це. Щоб ви схопилися і ми разом пливли. Можливо, сьогодні я тягну вас, завтра ви підтягнете в чомусь мене. Алілуя, я тільки буду радуватись, що я зможу, знаєте, чуть-чуть дихнути, як кажуть, знаєте, мишці розслабити. Не дождетеся. Вже всі подумали, тягнемо його. Ні, дорогі, ми будемо іти разом, пліч-опліч, складаючи і беручись за руки, проповідуючи Слово Боже, Слово істини, наповнюючись через Його Слово, через Біблію. Ми побачимо новий Єрусалим. Ми побачимо, як Господь діє. І сни наші будуть снитися, пророчі. І пророкувати будемо. І вже пророкуємо. І пророцтва наші будуть істинні. Алілуя. І здоров'я буде безконечне. Чуєте? Безконечне. Тому що Царство Боже, як на небі, так і на землі, ми молимося. Отче наш, для нас жива молитва. Це не є молитва для мертвих. Що там, от на небі, я буду в царстві, Бог приготував, там вулиці золоті будуть.
мене тут тільки таке маленьке колечко, і в ушках є кульчики такі, знаєте, ще дуті. Все це пройде, і все це пройде. Но Бог хоче, щоб ти тут був, в Царстві Божому. Амінь.